проїхав 4830 кілометрів, аби передати автівку військовим. Голова громадської організації «Космос Запоріжжя» Геннадій Коняєв розповідає, разом із двома синами, які мешкають у Португалії, оголосили збір коштів на машину для потреб захисників. Власне, автівку вантажно-пасажирський «Мерседес Віто» придбали також у Португалії, в українського будівельника. Полетів я до Португалії, взяв цей автомобіль, і от така довга дорога привела 4,5 суток от сюди, в Запоріжжі. Тобто мені допомогли зібрати кошти, бо це немало, там тільки дизель, ну, дизельне топливо десь біля 600 євро, а там ще й платні дороги, ну таке багато. Мені допомогли мої друзі, і оце ми в складчині якось зробили таке діло. Геннадій Коняєв розповідає, разом із напарником мінялися за кермом кожні 1000 кілометрів, бо самотужки таку відстань здолати важко. Але це було того вартим, каже чоловік. Машина зручна, у гарному стані, підійде для різних потреб армії. Оці сидіння, ну давайте так подумаємо, що хлопцям треба виїхати на бойове завдання, от сіло 5 людей, зложили своє там вороження, ну, і поїхали. Якщо треба, наприклад, поранених вивозити, легкозйомні сидіння, там раз-раз і знімаються, викинули. Виходить, у нас такий великий багажний відсік, де можна, ну, або ще якесь оборудовання перевозити, або, ну, реально поранених. Сьогодні автомобіль із Португалії вирушить на фронт. Геннадій Коняєв передав його командиру однієї з військових частин, яка захищає запорізький напрямок. У нас на даний момент 4 машини і на даний час 2 на ремонті. Машини вроді би у нас є, але їх по факту немає. То те, ми їх постійно ремонтуємо. Потреба дуже велика в автомобілях. На даний час це є як розхідним матеріалом в Збройних силах. Нема такого, щоб там вибирати і перебирати. Те, що у людей виходить закупити, придбати для Збройних сил, ми це з радістю приймаємо.